Даний конкурс, згідно розпорядження, було заплановано провести в три етапи. Перший етап він вже пройшов, і за результатами цього першого етапу ми якраз попрацюємо разом з вами. Перший етап стартував ще в тому році і закінчиться 31 березня. Другий етап починається від сьогодні. Тобто ми разом з вами визначимо три роботи, які будуть шляхом прилюднення і онлайн-голосування мешканцями вибрані, ну, які далі будуть вибиратися на них. Так, і третій етап з 8 квітня ми оприлюднюємо. І робота одна з тих трьох, яка набрала найбільше результатів, буде прийнята як логотип, туристичний логотип міста Мукачі. В двох групах переважна більшість студентів мені сказала слідуюче. Ну, раз це Мукачево, кажуть вони, там би мало бути якийсь такий елемент, який прямо вказує на впізнаваність Мукачева. Тобто, це або Мукачевський замок, або Мукачевська ратуша, або, а далі зупинилися. Ну і далі почалося. Щось би треба зробити, щоб напоминати, що Мукачев проводить фестиваль «Червоне вино», або треба показати, щоб там було зображення Святого Мартина і так далі, і так далі. Друга група студентів сказала, що ну, за Святого Мартина знаємо ми, а вже якщо це будуть туристи з інших міст України, якщо вони будуть не католики, вони про це не будуть знати. Але Мукачевський замок, його форми знають всі на Україні, знають за межами.